Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події вівторка. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. За добу COVID-19 підтвердили ще у 22 мешканців Дніпропетровщини. Інфекцію виявили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Нікополя, Новомосковська, Павлограда. Поодинокі випадки також зафіксували у Криворізькому, Синельниківському та Софіївському районах. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. За добу коронавірусну хворобу подолали 12 жителів регіону. Всі вони з Кривого Рогу. Загалом на Дніпропетровщині понад 1700 випадків COVID-19. Більш ніж 1000 мешканців одужали. Кількість хворих на коронавірусну інфекцію зростає щодня, кажуть у лікарні імені Мечникова. У відділенні, де лікують недужих на COVID-19, 11 пацієнтів з підтвердженим діагнозом. Серед них і вагітні жінки. Четверо хворих в реанімації на апаратах штучної вентиляції легень. Двоє з тяжкою пневмонією чекають результатів ПЛР-дослідження. Ще одну людину з підозрою на коронавірус доправили до Мечки сьогодні вночі. Загалом протягом минулого тижня у лабораторії медзакладу COVID підтвердили у 93 жителів Дніпропетровщини. Йде, к сожалению, стабільна тенденція, яка показує, що COVID нікуди не дівався. То 20, то 25 случаїв кожен день ставляться діагнози. І в будущем, якщо ми не будемо витримувати всіх протиепідемічних мір, к сожалению, буде рост заболіваності. Особенно меня, как врача, беспокоит ситуация, когда дети пойдут в школу, студенты в вузы. И вот здесь именно с педагогами нам надо совместно отработать алгоритм действий. Показать, что можно, что нельзя, где надо себя защищать и как себя обезопасить. Профтехи розпочнуть навчальний рік залежно від регіону та ситуації щодо поширення COVID-19. Навчання може проходити у звичному режимі з елементами змішаного або дистанційно. Проте у будь-якому випадку керівники закладів мають організувати належні санітарні умови, гнучкий режим освітнього процесу, йдеться на сайті МОН. Зокрема, для проведення теоретичних занять у помаранчевій або жовтій зоні міністерство рекомендує застосовувати змішане навчання та ділити групи на підгрупи. Натомість виробниче навчання та практику краще проводити в закладі, але за окремим графіком. Готуючи ці рекомендації, відомство орієнтувалося на рішення уряду та головного санітарного лікаря. У школах навчальний рік розпочнеться з коригуючого навчання. Міносвіти рекомендує вчителям на початку року приділити більше уваги повторенню вивченого матеріалу та запровадити коригуюче навчання. Про це йдеться у методичних рекомендаціях МОН. У відомстві радять провести опитування учнів 2-11 класів з основних предметів, щоб визначити рівень засвоєння матеріалу в період карантину. Оцінки за такі роботи виставляти не радять. Тривалість періоду такого навчання кожен вчитель визначатиме самостійно. Готується до нового навчального року у селищі Чаплине Васильківського району. Там модернізують опорну школу, у якій навчаються 330 дітей з 5 сіл. Реконструкція у розпалі. Будівля вже з новим фасадом. Осучаснили покрівлю та вікна. Всередині приводять до ладу все – від дверей до комунікацій. На другому поверсі у класах вже пофарбували стіни. Триває і внутрішнє оздоблення кабінетів на першому поверсі. Оновлюють також спортивну залу та їдальню. Дуже сподіваємося, що 1 вересня ми розпочнемо в стінах рідної школи. На даний момент завершуються роботи на другому поверсі класних кімнат і кабінетів, і розпочали ремонт кабінетів на першому поверсі. З обласного бюджету витрачено вже більше 25 мільйонів гривень, і ще приблизно 10 буде дофінансовано в рамках завершення цього об'єкту. Конопляні жнива. У Дніпровському районі поліція виявила на подвір'ї теплицю з коноплями. Зо 30 кущів були оснащені саморобною системою поливу. Коноплі вилучили та направили на експертизу. Крім того, у 42-річного наркоагронома вилучили понад 10 кілограмів подрібненого канабісу, електронні ваги, приладдя для вживання наркотиків та чорнові записи, які підтверджують його причетність до збуту наркотиків. Санкціонований обшук поліція провела під час операції МАК. Чоловіку загрожує до 3 років тюрми.
Замість місця відпочинку у Черет та Водорості у Дніпрі на житловому масиві «Червоний камінь» почали розчищати місцевий пляж. Мешканці кажуть, він вже майже перетворився на болото. За тиждень роботи спеціальна машина «Амфібія» вичистила з води 70 тонн водоростей. Усі роботи – обласним коштом. Як розчищають водойму, бачила Лідія Дмитрашко. Болото замість пляжу. На житловому масиві «Червоний камінь» пляж біля пам'ятника 152-ї дивізії вже давно не придатний для купання. Місцеві неодноразово скаржилися на сморід та поганий стан води. Він довгий час заростав, грязно було, купатися, звісно, рідко купались, тому що грязно і запах невиносимий. Как бы песка, по сути, и не было тут, грязь, болото. Настолько сильно была река заросшая, был один коридор. Человек заходит в воду, он плывет 2 метра вправо, 2 метра влево. Если он, извините, просто цепляется рукой за эти водоросли, он банально может утонуть. Плюс все эти водоросли задерживали мусор, абсолютно отсутствовало течение. Спочатку экологи відібрали воду та перевірили її стан за фізіохімічними та мікробіологічними показниками на вміст пестицидів. За показниками вода взагалі відноситься до 3 класу за державними стандартами України для тесту 4808. Це придатний стан води, задовільний, придатний, але деякі показники в нас, на жаль, виходять за ці межі і вже відносяться до 4 класу. Аби очистити водойму, на пляж виїхала спеціальна машина «Амфібія». Вона може працювати як на суші, так і на воді. «Амфібія» нещадно зрізає водорості під самий корінь. Мусор збираємо, те, що накидають. Камиш ріжемо. Ну, очищаємо. Ну, взагалі-то. Тут течення не було, а зараз вже течення пішло. За тиждень на «Червоному камені» очистили 7,5 гектарів площі водойми та вивезли 70 тонн водоростей та сміття. Водорослі і камиш тут були десятки тонн. Ми вичистили і вивезли. Далі зараз всипаємо піском, робимо пляж і восени запустимо малька. Білий амур, який буде поїдати водорослі і очищувати водойми. Розчистити затоку Дніпра планують найближчим часом. Однак ділянки, де качки звели гнізда, чіпати поки що не будуть. Дочекається, поки каченята навчаться літати. Розчищення водойми – коштом обласного бюджету. Інвестувати бюджетні кошти в техніку, яка може працювати 365 днів на добу. І ми відмоніторили, значить, всі можливі подібну техніку і вирішили купити одну для початку одиницю. Коли роботи завершаться, екологи перевірять стан води повторно. Лідія Дмитрашко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Попереджений, значить озброєний. У Кам'янському рятувальники проводять профілактичну роботу та нагадують відпочивальникам про безпеку на воді та в лісі. Серед основних правил – купатися на офіційних водоймах далеко від берега, не запливати, зайвого не випивати, багаття розводити невелике і після відпочинку ретельно тушити. А в пожежу небезпечний період – жодного вогнища. Чи дотримуються цих засад кам'янчани, з'ясовувала Вікторія Вахрушина. Отдыхайте на воде безопасно, не оставляйте детей без присмотра, не забывайте далеко. Хорошего вам отдыха, сходите, пожалуйста. Сезон відпочинку у розпалі. Кам'янчани, крім міських пляжів, обирають дозвілля на Голубих озерах. Тут поруч і вода, і ліс, тому людей яблуку ніде впасти. Аби відпочинок був у радість, треба дотримуватися певних правил, акцентують ДСНСники. Вони елементарні. Щоб завжди були під рукою, прописали їх в листівках. Вузлики на пам'ять роздають відпочивальникам прямо на пляжі. Роздаємо листівки, в якій міститься важлива інформація, що не потрібно робити на воді та як викликати пожежно-рятувальний підрозділ. Тому що, як свідчить статистика, відсотків 80-70 люди не знають як номера, як викликати пожежний рятувальний підрозділ. За спостереженнями рятувальників, найчастіше нещасні випадки під час відпочинку трапляються через необачність та нехтування простими правилами. Але профілактична робота дає результати. В цьому році статистика немного зменшується. Ну, тут на цьому водойомі
утонуло с начала года 2 человека. Ну, если мне память не изменяет, в прошлом году здесь утонуло 5. Ну, статистика идет на низ, потому что я все-таки надеюсь, что та работа, которая ведется, она дает свои плоды. Відпочивальники нам втрапили відповідальні. Кажуть, як поводити себе на воді та в лісі, знають. Далеко не запливати, завжди заходити в воду в состоянии, в трезвом состоянии, соблюдати правила безопасности пожара. У ребенка спасательный жилет, когда купаемся. Огонь не разводим, у меня газовый баллон, аккуратненько все, когда кушать готовим. А так, в принципе, ну и за ребенком следим, конечно, когда купаемся. Мы всегда убираем мусор, никогда не разжигаем костры, а если и разжигаем, то убираем. І тушим. Надзвичайники провели інструктажі та бесіди з відпочиваючими, пояснили різницю між офіційним пляжем та місцем відпочинку біля води. Особливу увагу приділили тим, хто відпочивав з дітьми. З початку року у регіоні сталося майже 30 нещасних випадків на воді. 25 людей потонули, 3 вдалося врятувати. Більшість загиблих нехтували правилами безпеки та купались у непристосованих місцях. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі вже вдев'яте пройде патріотична гра для молоді «Котигорошко». 24 серпня 160 дітей віком від 11 до 16 років проявлятимуть свої фізичні та розумові здібності. На кону – кубок та звання «Котигорошка». Кожен рік організатори вигадують нові завдання, локації та правила. Мета змагань – патріотичне виховання молоді, вивчення національних традицій, популяризація здорового способу життя. Кожна команда отримує маршрутний лист і проходить ця гра у парку Шевченка. В цьому році ми задіяли і Монастирський острів, і діти повністю по маршрутному листу проходять етапи, отримують завдання, а завдання всі стосуються саме нашої любої неньки України, наших традицій, наших надбань. Такою була остання інформація випуску. Бажаю вам вдалого дня. Залишайтеся з відкритими на все добре.